Функціональна діяльність і взагалі діяльність судової системи на території Хмельницької області надзвичайно на гарному рівні. Ми отримали гарні результати навіть в тих районних судах, де ми навіть не сподівалися. Зокрема, дуже гарні успіхи має Віньковецький районний суд, Білогірський районний суд. Якість оцінки наших судів, вона коливається від 3,9% і аж до 4,8%. Тобто, я вам скажу, що по видавальній системі, якщо районний суд отримує 4,8 бала, це досить хороший результат. І можна сказати, що нам є до чого йти, і в нас вже є певні такі ідеальні суди, які можуть поділитися своїм досвідом.